Не знаю. Я зараз не хочу придумати. Всі привіт, зараз буде бліц-опитування для Мар'яни. Мар'яна, скільки ти в нас вже працюєш? Буде 2 місяці. Добре, як тобі робота? Ну така, непогана, лучше, ніж попередня. Які твої улюблені сніданки? Моцна кава з якоюсь шоколадою. 3 речі, без яких ти не можеш прожити. Кава, музика і фільми. Більше любиш котиків чи песків? Собак. Твоя улюблена пора року? Най буде літо, воно більш якесь таке, що віддихається. Що вибереш, море чи гори? Гори. Твоя найпотаємніша мрія? Був мир і заробляти гроші. Країна, в яку ти мрієш потрапити? Альпи. Там гори красиві. Як думаєш, чим ти подобаєшся людям? Своєю відкритістю. Чим не подобаєшся? Напевно, своєю відкритістю. Улюблена марка машини? Нісан Жук червоного кольору. В цьому все, я більше не маю питань.